«Жінка і море» – персональна виставка знаної мисткині Закарпаття з когорти Національної спілки художників України Наталії Сіми Павлишин відкрила свої двері в Ужгороді. Тематичну експозицію розгорнули у одній з виставкових зал у Скансені. Приємно здивовані такою гарною виставкою, чудовими роботами. Дуже приємно вражені і все дуже сподобалося. Виставка є дуже емоційна. Коли стає сумно, коли стає тривожно, то завжди беручи філіжаночку кави, сідаєш навпроти картини і наповнюєш себе цими просторовими емоціями. З пані Наталією хочеться зустрічати солодкий ранок, мати гарний сонячний день і мати теплі, дрімотні, приємні вечори. Це надихає. Ви знаєте, нам зараз, коли є так важко, зараз в цьому періоді, коли сумуток, коли гинуть тисячами люди, коли падуть бомби, нам дуже треба ці емоції, нам дуже треба ці краски. Майже 30 робіт у різних жанрах і техніках презентувала заслужена художниця України. У творчому доробку роботи останніх 5 років. Здебільшого це портрети жінок. Цікава тема. Тут зараз накопичений дуже серйозний матеріал, який претендує на визнання, на похвали. Має дуже свій такий специфічний погляд на життя, на картину життя. Наталка дуже багато подорожувала, вона дуже багато бачила. Я лише згадую серію робіт «Подорож по Тібету», то, що було 12 років назад, але вже тоді вона запам'яталася дуже серйозним підходом до свого мистецтва, яке вона пропускає через себе і у неї дуже непогано виходить. Серед картин – портрет доньки авторки, а також «Моя бабка», написаний художницею ще в студентські роки, з якої фактично починалася її перша виставка. Експозицію авторка присвятила пам'яті матері Варвари, якої немає вже чверть століття, а могло б цьогоріч виповнитися 100 років. Щоправда, її портрет мисткині написати не встигла, проте в такий спосіб виразила вдячність за творчу підтримку. Я безкінечно вдячна своїй мамі за все, за те, яка вона була, за те, яка я у неї, за те, як вона нас, взагалі, всіх дітей виховувала, яка вона була інтелігентна, вона всередині жила, і в неї така внутрішня культура, інтелігентна, любяча, скромна, розумна, мудра, проста жінка селянська, не освічена, але дуже мудра. Щаслива, що я змогла цю виставку зробити і що я змогла цю виставку присвятити своїй мамі. А чому море? Це не тільки про море. І це не жінку на морі, це і просто море, і просто жінка, і квіти, і взагалі море емоцій, море відчуттів, море переживань. Бо так, як є в житті. Відкрили виставку урочисто у колі друзів та шанувальників живопису Наталії Сіми Павлишин. За вагомий внесок у розвиток образотворчого мистецтва краю вручили художниці почесну грамоту Закарпатської обласної ради.